сьогодні поговорити про їжу, про радянське і про кіно. Зрештою, ця тема є частиною моєї великої роботи, не в контексті великої, а в контексті більшої кількості матеріалів і ідей, ніж ті, які б я хотіла показати сьогодні. Отже, про їжу, радянське і кіно. Зрештою, декілька базових позицій, з яких я б хотіла розглядати цю тему. Перша з них полягає у тому, що їжа є мовою, яка, як дуже точно зауважив Клод Леві-Строс, мимоволі відбиває устрій суспільству, чи принаймні виявляє ті протиріччя, яке саме суспільство не усвідомлює. І щодо радянської їжі, то вона була саме такою. Культура споживання, культура харчування, культура пошуків їжі завжди була про те, що радянське суспільство не усвідомлювало, як, на жаль, не усвідомлює його і ностальгійна частина українського суспільства також. Друга позиція моя про кіно і хронологію того, про що ми будемо говорити. Я свідомо обираю для аналізу ті кінофільми, які було створено всередині, на початку 60-х, але з середини 60-х до середини 80-х. Іноді трошки мої хронологічні межі виходять за точну середину, але це зроблено для порівнянь або для завершення якихось важливих для мене сюжетів. Коли ми говоримо про радянське кіно цього періоду, то дві позиції точно слід акцентувати. Перша полягає в тому, що радянське кіно завжди було більшою мірою кіно текстів, а не візуальних образів. З цього приводу Юрій Мурашов зауважив, що радянські глядачі були сліпими. І якщо візуальний ряд не підтримувався текстом, то він часто і не сприймався як такий, що несе певний символ. Щодо їжі, то це зауваження є абсолютно слушним, бо зображення їжі в радянському кіно, яке не супроводжувалось текстом, сприймалось як заднік на театральній сцені, чи як фон для зйомок чогось іншого, більш важливого. Ще один важливий момент, на якому хочу акцентувати, полягає в тому, що, незважаючи на те, що радянське кіно було абсолютно підцензурним, і часто сюжети, чи висловлювання, чи якісь повороти були такими, що вирізались зі стрічок, або піддавались нищівній критиці і закривали кар'єри режисерам і таке інше, то їжа ніколи не була предметом цензурування, ніколи не була предметом вирізання і взагалі ніколи не була предметом обговорення. Втім, ми можемо говорити, що оця їжа за замовчуванням була точкою згоди тих, хто творив кіно, тих, хто цензурував і контролював цю галузь, але також і глядачів. І тут варто сказати, що режисери, обираючи ті або інші сюжети, пов'язані з їжею, зрештою, виходили зі свого власного досвіду часто, зі свого власного життєвого стилю, який тією чи іншою мірою був універсальним, а тому зчитувався глядачами як повсякденний і правильний. І оця точка згоди, непідцензурність і правильність того, як режисери демонстрували їжу, а глядачі її сприймали, дає нам можливість зробити правильний, мабуть, що коректний археологічний зріз радянського, виймаючи з завалів
радянського кіно саме той сюжет, ставлячи саме ті питання, які б я хотіла поставити. Ще одна рамка полягає в тому, в оцінці того, що це був за час. Як правило, він називається пізньорадянським, і це такий нейтральний термін, який плюс-мінус відповідає характеристиці тих процесів, які відбувались в Україні. Справа в тому, що ця характеристика, принаймні, повністю відповідає тому, що відбувалось в процесі харчування. Адже всі революції, всі модернізації, всі зміни в системі харчування вже відбулися. Вони відбулися з початку 20-х, 30-х, 40-х років, коли влада взяла на себе розподіл їжі, її виготовлення, її промислове виробництво. Вона також взяла на себе правила і навички харчування, медикалістський дискурс. Вона також взяла на себе технології їх запровадження. І в цілому ми можемо сказати, що це робила не тільки радянська влада, це був загальний процес, глобальний десь, європейський принаймні точно, процес модернізації суспільств і в тому числі модернізації процесів харчування. Отже, в пізньорадянське суспільство увійшло вже з готовими плюс-мінус варіантами правильного, неправильного харчування. І про це ми можемо дивитись далі в кіно. Інша моя позиція полягає в тому, що пізньорадянські часи часто називають споживацькою революцією, розглядають в термінах споживацької революції, порівнюючи в тому числі із процесами, які відбувалися в той же час на Заході. І вони десь дійсно близькі, принаймні в тому, що люди хотіли приватного життя і організовували його в той спосіб, який здавався їм найбільш комфортним. Отже, чи є концепція споживацької революції абсолютно точною для описання цих процесів? Я не впевнена. Зрештою, згоди істориків, соціологів щодо коректності використання цього терміну немає і досі. Скажімо, декотрі історики звертають увагу на те, що є різні точки входу в ситуацію споживацької революції. В тому числі є різні точки входу і для України. Якщо, скажімо, для Польщі і земель західноукраїнських точкою входу в споживацьку революцію було минуле, пов'язане із ринковими відносинами, то точкою входу для решти частини України в споживацьку революцію був голодомор і голоди. А це різні концепції споживання як такого, в тому числі і харчування як такого. Отже, для нас тут важливо розуміти ці різні точки входу, але сам процес споживацької революції, я думаю, визнавати варто. Ну і так, щоб не залишити за полем нашого дослідження їжу, то варто сказати, що в 60-80-ті роки, окрім сталої модернізованої державної політики щодо харчування, постала, була сформованою і інституціалізованою тіньова практика їжі, харчування, і в тому числі здобичі їжі, в яку входили як нелегальні або напівлегальні практики, а також суспільне сприйняття тих чи інших подій ключовим, в якому були продовольчі паніки. Продовольчі паніки, як відлуння тих процесів, з якими українці зіткнулися в 30-ті, і потім і в 20-ті, і в 30-ті, і в 40-ві роки. І продовольчі паніки були не тільки причиною створення специфічної радянської приватності, в якій обов'язково треба було робити запаси, доїдати все до кінця, не викидувати їжу в жодному разі. Вони також ставали і певним механізмом контролю, бо через продовольчі паніки, через відсутність хліба в продажу, наприклад, можна було вирішувати певні політичні завдання.
Щоправда, продовольчими механізмами радянська влада більшою мірою використовувала їх за кордоном, скажімо, годуючи Польщу, де за хорошу поведінку. Більшою мірою були наповнені магазини, за гіршу поведінку меншою. Але і на власних теренах Радянського Союзу продовольчі паніки також використовувались в політичних цілях. Наприклад, така паніка, хлібна паніка була пов'язана із усуненням від влади Хрущова як головного винуватця того, що немає хліба в країні, і це було сприйнято абсолютно нормально. Ну і оскільки ми говоримо про кіно, то десь в нас сьогодні буде серіал з 3 епізодами, які трошки пов'язані і трошки не пов'язані між собою. Тож наш перший епізод – це епізод про власні імена. Якщо радянський гастрономічний порядок регулювався книгою про смачну і здорову їжу, яка пережила 11 перевидань за період існування Радянського Союзу, а український харчовий порядок регулювався, скажімо, книгою Голодомору, очевидно, так? То кінохарчовий порядок був зовсім іншим і десь обіймав позицію між цих 2 книг. Якщо б ми захотіли створити книгу страв, які показані в радянських кінострічках, то ми б цього не зробили за браком страв. В нас би вийшла така невеличка, сторінок на 3. Навіть не назвеш її брошуркою. Якщо ми разом будемо пригадувати якісь страви, то однією, мабуть, з перших буде борщ, який оприявлений, названий, візуалізований, промовлений в численної кількості стрічок, причому не тільки українських, а загальнорадянських, в тому числі знятих і на московських, вірменських чи грузинських навіть кіностудіях. Заливна риба – просто свята страва, яка рік у рік повторювалась принаймні тривалий час і відома навіть тим, хто не мав радянського минулого. Шашлики, ікра червона, чорна, заморська баклажанна, тут на картинці ви можете її побачити, кефір, хліб, нирки, почки, царіце, дичина, печиво маестро, пиріг ноктюрн, сосиски, ковбаса, гірчиця, оладки, яєшня, вівсяна каша, вареники, супчик курячий з потрохами, салат з патрулаком, крабовий салат, шпроти, раки і макарони. І може ще 10 назв, а може і ні. Якщо з того всього прибрати кіно, які демонстрували не наше життя, або зарубіжне, або історичне, то ми прибираємо звідси вівсяну кашу, роздобів, дичину, нирки, червоно-чорну ікру, і ще трошки назв. То залишиться нам і зовсім маленька книжка з дуже-дуже невеличким обсягом названих і візуалізованих страв. Що ж тоді на екрані їли радянські люди? Зрештою, я забула сказати, що я обрала такі фільми, які були зняті в ці роки і про ці роки. Отак буде правильно, щоб ми не виходили за межі. Тож, якщо ми спробуємо відповісти на це питання, точніше, поставити це питання до кінострічок і уважно спостерігати за ними, дивитись їх, то ми побачимо, що люди їли посуд. Зрештою, на столах був візуалізований посуд,
часто порожні тарілки, часто порожні чашки. Ви можете і правильно сказати, що процес зйомок – це процес не одного кадру, що їжа була задорога, що вона могла псуватися. І тому приходилось якось викручуватися з цієї ситуації. Але виправдання для режисерів, зрештою, ми знаходимо з їх технічних якихось причин. У глядача ж питання про те, а чому тарілки, чому порожні, не виникало. Коли ми послухаємо, бо це тексти, які візуалізуються, то ми з'ясуємо дуже цікаву річ. Окрім посуду, люди їли друге, чи перше, чи обід, чи коштували м'ясо. Скажімо, в прекрасній стрічці «Сімейне коло» 80-го року героїня Ади Роговцевої веде своїх 2 дорослих дітей до ресторану. Там виходить сварка з донькою. Донька підхоплюється і виходить зі столу, виходить з ресторану, і навздогін Ада Роговцева, героїня Ади Роговцевої, питає її: а що ти друге не будеш? Вони в ресторані, вони обирали страви, в них було меню, але вони їдять друге. Радянська їжа 60-х-80-х років не мала часом ані видового, ані навіть родового імені. З одного боку, це було наслідком отих модернізаційних, так званих медикалістських змін 20-30-х років, а з іншого боку, це була повсякденність, до якої люди звикли. Але ця повсякденність означала відсутність смаку, непрописаність смаку як норми чи дозволеної правильної поведінки за столом. Їжа в цей період вже сприймалась як паливо в категоріях корисне, некорисне, готове, не готове, присутнє, не присутнє. Але її видові ознаки, її смаки, принаймні в кіно радянського, не мали значення. Люди їли друге, а це означає, що взагалі означає відсутність смаку. Це, зрештою, означає відсутність базової довіри до світу. Якщо там в анамнезі немає смачного, а є тільки паливо і тільки користь, це означає, що світ постає як неясний і радше за все ворожий. Всі ці тези не зчитувались, вони були інтеризовані, вони були внутрішньо сприйняті і навіть не проговорювані. І наші їдці і їдчині споживали єдине універсальне радянське меню, що характерне, єдине і бідні, і багаті. Мова йшла тільки про обсяги. Багаті споживали багато, а бідні нижчої якості і менше. А ковбаси, яйця, м'ясо, друге і третє були тими самими. І, зрештою, це один з моїх улюблених сюжетів в першого епізоду, який Катріона Келлі назвала салатизацією всієї країни. Цей процес стався в ті часи, про які ми говоримо, 60-ті-80-ті, коли стабілізований, промислово вироблений майонез дозволив злитися офіційній ресторанній їдальній кухні з повсякденною домашньою, через цей майонез створювати отой салат, який був присутнім чи не на кожному столі, принаймні у свята. Прекрасний епізод з приводу салатизації всієї країни, продемонстрований у стрічці «Службовий роман» 77-го року
режисера Ельдара Рязанова. Коли героїня Немоляєвої зваблює, намагається зваблювати свого старого друга і колишню любов героя Басілашвілі, вона танцює з ним і говорить наступне: «Я цей салат готую краще, ніж твоя дружина. Туди треба додавати терте яблучко». Це прекрасна фраза, яка засвідчує наявність універсального меню, оскільки всі глядачі і в Україні, і, скажімо, на Далекому Сході, і десь в Середній Азії, і десь в Ризі розуміли чи мали розуміти, про який салат йдеться. І коли я працювала з цим сюжетом, то провела невеличке, але детальне опитування людей, які мали радянське минуле, які або були дорослими, або були усвідомленими дітьми в цей період. Моє питання було таким: а чому ви не їли і не готували, чому ми не їли і не готували цей салат щоденно чи раз на тиждень? Адже його виготовлення не забирає стільки часу вже. В принципі, чи нарізати помідори, огірки та цибулю, чи перець, 4 позиції, чи нарізати картоплю, яйця, огірки та ковбасу чи м'ясо, ті самі 4 позиції. Тобто за часом це те саме. Дефіцитний майонез? Неправда, бо жінки, які могли вибудовувати там мільйон шарові Наполеони, то збити майонез в домашніх умовах не така вже велика проблема. Але чому ми не їли цей салат з великої літери тоді, коли хотіли? Декотрі ще обіцяють мені дати відповідь, а декотрі говорили: ми не думали про це. До певної міри ми бачимо, що салат з цієї великої літери був радянською паскою. Певною мірою ми бачимо саморепресію, самоцензуру харчової поведінки. І ми бачимо, що колективні правила харчування, які запроваджувались ніби для їдалень, для ресторанів, працювали за замовчуванням і на домашніх кухнях через оцю дурну саморепресію. Зрештою, в тому самому фільмі, в другій серії, де героїня Аліси Фрейндліх запрошує до себе свого коханого товариша Новосільцева, вона теж частує його салатом і говорить: цей салат вдався, покласти вам салату. І це знову салат з великої літери, і знову вся глядацька аудиторія має зрозуміти, про який салат йдеться. І ще одна цікава деталь в історії службового роману полягає в тому, що банкет, який давав герой Басілашвілі, був з нагоди його повернення зі Швейцарії. І людина, яка повернулася зі Швейцарії, вона привезла цигарки Мальборо, вона привезла якусь люстру мобілі, яка крутилась в різні боки, вона привезла брелоки, але вона не привезла жодного рецепту, жодної нової страви, жодної цікавинки, якоїсь їжі, яку б можна було поставити на стіл. Сир був, але рецепт. Але приїхавши із Швейцарії, люди повертаються до тієї самої саморепресії і тієї самої харчової ностальгії. Ми про це трошечки скажемо після. Епізод 2 про відмінності. Ми історики, і ми маємо говорити про динаміку і різниці. І якщо б ви спитали мене, чи були суттєві, акцентовані, виражені відмінності, то я б мала сказати так. І перша з них полягає в тому, що декотрий невеличкий період часу кіногерої їли зі смаком. Їм було смачно. І цей смак проявлявся
як у візуальних образах, так і у звуках, які супроводжували візуальні тексти. Наприклад, такий хруст цибульки, чи огірка, чи великий кадр, великим просто в екран, як ця героїня, яку я вам тут демонструю з фільму «Дівчата», чи як отой Нада Федя Нада, який їсть шашлик, чи «Кавказька полонянка», де також вона не їсть, але це теж крупним планом. І навіть в тих останніх фільмах «Відлиги», які вже були зняті пізніше, але цей дух змін в фільмах Гайдая, скажімо, навіть яєшня шкварчить на пательні. Але потім цей смак, цей хруст зникає. То виходить, що надія на зміни, чи певні зміни робили життя смачнішим, про це можна думати. Величезна тема і величезний сюжет, який тут я маю визнати тільки побіжно, це відмінності в демонстрації національних кухонь. І зрештою, тут я наводжу приклад грузинського фільму, оскільки українські взагалі потребують окремої доповіді і, може, окремої роботи. Галушки, які в вечорах на хуторі близь Диканьки у кіно продемонстровані, є чи не найбільш згадуваним візуальним образом смачної їжі взагалі серед людей, яких ми сьогодні можемо опитати. Але дуже цікаво це прозвучало, ці відмінності прозвучали і продемонстровані були в грузинському кінематографі також. І з нього я хочу надати вам цитату. Люди запрошують двох іноземців до столу в ресторані і дуже-дуже їх пригощають, називаючи свої страви, даючи їх понюхати, хруснути. І зрештою, один зі старих, звертаючись до іноземця, каже: «Подобається тобі? Подобається тобі їжа?» «О!» – той киває. Якщо йому подобається їжа, він розуміє грузинську. І це дуже тонке зауваження і дуже важлива історія, на яку варто звертати увагу, коли ми розглядаємо кіно 60-х, 80-х як певний моноліт, в якому вже нічого немає. Але щось все ж в цьому кіно лишається. Далі ще відмінності. Чи все ж колись демонструвалась їжа так, щоб їжа після відлиги, після відчуття змін? Так, вона демонструвалась, але, як правило, як межова, критична, не дуже добра ситуація. Скажімо, коли дівчина змушує хлопця привезти її до ресторану і витратити останні гроші, то тоді демонструється стіл, накритий червоною рибою, коньяк, ікра та сама. Оці межові ситуації часто виглядають як ситуації зваблення. Їжа як зваблення – не радянський сюжет, очевидно. Це біблійний сюжет, найдавніший сюжет в історії людства, де яблуко виявилось просто механізмом чи причиною людської історії. Принаймні не причиною, звісно, але. Так, їжа як зваблення демонструється в багатьох стрічках. І слід зазначити, що зваблювачками, звісно, частіше виступають жінки, але й чоловіки також. У іконописній картині про правильне пізньорадянське кохання «Москва сльозам не вірить» зваблює шашликом, зрештою, чоловік. Але історії про зваблення надлишковою їжею – це історії найчарівнішої і найпривабливішої. Там пірог маестра і пиріжки ноктюрн, чи навпаки, я не пам'ятаю. У фільмі «Суєта-суєт», де жирні такі смачні, мацні торти, сніданок в постіль приносить йому коханка. І ця жирність, надлишковість їжі асоціюється з певною надлишковою сексуальністю,
з надлишковою жагою володіти цим чоловіком. І вона демонструється тут, їжа. Зрештою, в цій категорії відмінності мова часто постає, їжа часто постає як акт відмови і акт протесту. Кавказька полонянка відмовляється від їжі. Відмовляється від їжі донька головного героя фільму «Суєта-суєт», та сама, яка виступає проти коханки. Але, власне, дієта виглядає в пізньорадянському кіно як виклик. Виклик правилам, виклик навіть радянському. І найкраще це виглядає, ця тема злочину, відмови від їжі, виглядає в кінострічці «Любов та голуби», де чоловік уходить від своєї дружини до коханки Раїси Захарівни, дуже специфічної особи. Очевидно, вона вегетаріанка, очевидно, вона сироїдка. І далі цей відомий дуже діалог, тут російською мовою нехай буде. «Соль – это белый яд, так сахар же белый яд. Сахар – это сладкий яд, Раиса Сахаровна, может, с хлебушком, а? Хлебушек – это вообще отрава. Я бы сейчас горбушечкой отравился бы. Ну, правда, жрать охота. Не жрать, а есть. Чо? Нічого, а що?» Зрештою, вся ця композиція, вона абсолютно не радянська. І тут Раїса Захаровна постає не тільки як розлучниця, вона постає як вестернізована особа. Тут умовний Захід програє умовному правильному радянському надійці, яка правильно їсть, правильно любить, правильно говорить. Зрештою, відмова від хліба, яку дозволяє собі Раїса Захарівна, це взагалі руйнація сакральних основ харчової поведінки радянського світу в тому числі. Причому треба визнати, що хліб як сакральна їжа, і цей погляд на хліб розділявся і в тому числі різними спільнотами, тобто розділявся і суспільством. Ще одна відмінність, ще одна, якщо задавати радянському кіно питання, то можна знайти певний іконічний образ. Це образ жіночої любові, погляд жіночої любові, який є пов'язаним із їжею. Виглядає це так. Він їсть, вона дивиться. Часто вона використовує свою руку, щоб підкласти її під підборіддя. Вона завмирає і дивиться, як він жує, як він бере, як він ставить, як він п'є. І в очах жінок трошки вологи. Це очевидний погляд жіночої любові, який можна аналізувати з декількох позицій. І, можливо, не всі я зараз знайду і не всі скажу. В першу чергу, це історія про гастрономічну мати Славки Вальчевської вислів. Це історія про такий фортецю жіночої влади і жіночого визнання. Це щастя їжі, яке людина, чоловік отримує з рук жінки. І це щастя взаємоповаги, і взаєморозуміння, і зрештою любові. Цікаво звернути увагу на те, що навпаки не буває ніколи. Так, щоб вона їсть, а він, поклавши руку під підборіддя, дивиться, завмираючи з вологими очима. Такого немає. Жінка дивиться на чоловіка, мати дивиться на дитину, бабуся дивиться на онука, але ніколи це не є зворотнім зв'язком. Більше з тим, коли разом їдять дві жінки, то погляд жіночої любові тут також є відсутнім. Це дуже цікаво ще з третьої позиції, яка полягає в тому, що цей погляд жіночої любові сигналізував нам через їжу, через процес харчування про те, що радянський емансипаційний проєкт згортається,
чи майже взагалі згорнувся. Бо тепер жіноче щастя, жіночий успіх полягає не в тому, щоб обслуговувати 220 верстатів і виконувати плани п'ятирічки, чи ставати головою колгоспу. Тепер жіночий успіх визначається наявністю чи відсутністю родини, наявністю чи відсутністю чоловіка, якого варто і хочеться годувати її, від якого варто і хочеться мати дітей. Зрештою, ніби простенька історія про те, як хто їсть, відкриває неусвідомлені, непроговорені, принаймні на рівні дискурсивних офіційних практик, реальності радянського. І зрештою, мій останній, третій і, можливо, найбільш сумний епізод. Цей епізод, який би я назвала «Не будьте як діти», тому що діти і процес харчування є, можливо, найбільш печальним, тужливим. Це історія про суцільний примус, це історія про приниження, це історія про руйнацію довіри до світу з самого початку людського життя. Веселі історії кіно про Дениску, який не хотів їсти манну кашу. Зрештою, Денис вилив манну кашу у вікно, і потім до нього в квартиру, до його мами, прийшов перехожий, на якого та каша потрапила на голову і на одяг. Ці історії, як не дивно, окрім всього такого, є Євангеліє від Луки, щоправда, подане як Євангеліє від манної каші. Оце нічого тайного, що не вийде наяв, це лейтмотив історії про манну кашу. І чи не всіх дітей виховували в такий спосіб? Через відмову від їжі, загроза виходу наяв того, чого ти не хочеш робити. Чи добре це їсти із загрозою сакральної кари? Я не впевнена. Завершуючи тему манної каші, я б хотіла сказати про концепцію комфортної їжі, яку було вироблено в рамках медичних дієтологічних студій, а потім вона перейшла до соціальних food studies. Концепція комфортної їжі пояснює, чому в період стресу чи якогось емоційного навантаження ми їмо. Ну і, власне, що ми їмо. Комфортною їжею називається щось висококалорійне, щось, що швидко готується, і те, що пов'язано із смаками дитинства. Це поняття не є абсолютно універсальним, воно індивідуалізується, воно залежить від спільнот, і кожен з нас має свою власну, може, комфортну їжу, яка дозволяє нам перенести якийсь стрес. Але коли ми говоримо про манну кашу, то ми можемо побачити певну унікальність радянського харчового проєкту, в якому точно вимальовується концепт некомфортної їжі. І навіть ми можемо його спробувати універсалізувати. Звісно, для кожного з нас є якісь нелюбимі продукти, які ми не любимо. Але якщо ми попитаємо дітей, які мали радянське минуле і ходили до дитячого садочку, то некомфортна їжа виставиться у лінійку, де манна каша буде обіймати такі собі високі місця в ієрархії. Там буде також риб'ячий жир, там буде цибулька варена або трошки смажена, там буде запіканка, чи на дитячій мові запіханка, там буде вермішелевий молочний супчик,
там буде молоко з пінкою, трошки підкислене. І цей список некомфортної їжі, яку ніхто не хоче їсти, не тому, що вона часто не смачна, а тому, що це їжа примусу і приниження. Іноді цей комплекс можна подолати, іноді люди живуть все життя, пригадуючи пінку на молоці. В фільмі «Ласкаво просимо» або «Стороннім вхід заборонено» в сатиричній дуже ситуації продемонстровані оці всі продовольчі правила, харчові правила для дітей. Одне з них «Когда я ем, я глух і нем», «Коли я їм, я глухий та німий». Зрештою, це ніби правило етикетне. Але правило, коли я їм, я глухий і німий, це не тільки про етикет і непристойність. Це про застільне мовчання. Це про навичку до самозаборони застільних бесід. Це історія про армію або табір, в якому поїли означає залили паливо. Залили паливо означає встали і пішли. І діти навчались тому глухий і німий впродовж свого життя. Не тільки в дитячих садочках, вони потім навчались тому в піонерських таборах, потім вони навчались тому в школі, де були обіди та сніданки. І це треба було робити мовчки. Закрий рота та їж. Їж мовчки. Ця команда на застільне мовчання була в тому числі і політичною забороною. Забороною розмов про те, що вухо влади може не почути. Зрештою, цю заборону люди завжди долали. Але їм треба було стати дорослими, щоб подолати цю заборону. Дитячі ж розмови знаходились під суворим контролем того, хто був поруч. В тій самій стрічці «А кого, діти, ми називаємо найбільш гідними? Того, хто з'їдає все до кінця». Це теж дуже цікава історія, яка пов'язана не тільки з навичкою правильно їсти, перше, друге, третє, зрештою, чи обід, сніданок та вечерю, чи гаряче. Ця історія в тому числі корелюється з спільнотою чистих тарілок, громадою чистих тарілок, квитків, яку видавав Владимир Ілліч Ленін. «Гідний той, хто з'їдає все до кінця» – це репліка на ленінську історію общества чистих тарілок, написану колись товаришем Бонч-Пруєвичем. Зрештою, у дітей не було опції відмовитись від їжі. І, як справедливо зауважують авторки книжки «Опасні совєтські вещи», саме в ці роки, в 60-ті, 80-ті, починається проєкт примусу до їжі, дитячого примусу до їжі. І цей проєкт дитячого примусу до їжі ще чекає свого дослідника. Адже до того, коли їсти було майже нічого, дітей не треба було примушувати, і вони були постійно голодні. Вони їли те, що було. Тут, коли жити стало трошки краще, з'ясувалося, що дітей треба годувати, їх треба годувати правильно, і треба годувати так, щоб вони були ситі аж товсті. І цей примус до їжі в страшний спосіб конвертувався в поведінку дорослих, в контролюючу, в диктаторську і часом тиранічну поведінку дорослих. Це ж опція не їсти прописана в одному з дитячих фільмів, який називається «Автомобіль, скрипка і собака Клякса». Там два хлопці і дівчинка
любовний трикутник, вони підлітки, один скрипаль, один такий винахідник. І щоб заробити їм на поїсти, скрипаль грає біля кафе, і вони його не слухають. Вони їдять, і він плаче старшому повару, який в той же час такий чарівник. І повар йому каже: талант должен бути голодним. І, звісно, це не про дітей. Звісно, це меседж для еліти, спільноти, інтелектуалів. Тому що тут не про, власне, набиття шлунку, а про те, що якщо ти голодний, ти на дистанції від влади. А якщо ти ситий, то годувальником твоїм виступає держава, і тоді вона, як годувальник, вона годує і питає з тебе. Талант має бути голодним. І чи не єдина опція, яку дитячий слух і дитяче вухо сприймає як складну композицію. Тобто можна бути талановитим і тоді не їсти, чи бути голодним означає бути талановитим. Про це теж можна подумати, але дуже цікаво завершується з точки зору розподілу гендерних ролей ця композиція, коли дівчинка говорить обом своїм хлопцям: ви обидва таланти, а я голодна. Тобто розподіл талантів серед чоловіків і голод, джерелом якого є дівчина. Зрештою, годують їх старші, і роль держави постає як через цих чарівників, які витирають їм сльози, замирюють їх і годують, зрештою. Хоча талант має бути голодним. Культ юності, культ дитинства, який плекала радянська влада в 20-ті, 30-ті, навіть 40-ті роки, перетворився на культ страху перед юністю. Можливо, примусовість цієї харчової поведінки була від того страху, а можливо і ні. Тут дуже показова картина в цьому сенсі. Їжа тут не візуалізована, але текст прекрасний, який демонструє цей страх і пояснює намагання контролювати. Фільм «Кур'єр» – ця цікавенна історія про любов до їжі як небезпечну потенцію вибору, а з тим і свободи. Опцію, якої батько, що промовляє, ніби був позбавлений. Ніби був позбавлений і хоче позбавити тої любові до концентрованого молока, а з тим вибору і свободи свого сина. І це прекрасний образ, через який їжа постає як конструкція, в тому числі не тільки фізіологічна, біологічна, а як соціальна конструкція, яка має в собі вибуховий потенціал свободи. Але має і вибуховий потенціал насилля. Майже завершуючи, хочу представити вам історію Єралашу, який був знятий 92-го року. Два брати, старший і молодший. Молодший вредує, не хоче їсти супа з цибулькою і макаронами. То він йому гарячий, то він йому не солений, то він йому холодний, то він йому не жується, то ложка не береться. Зрештою, він так себе поводить, цей малий, що просто хочеться щось йому сказати погане. А його брат перегортає йому на голові тарілку супу. І той, спокійно похмиляючись, каже: ну добре, компот не перегортай, компот я буду. І ця історія про генераційний спадок. Тобто, це ніби союз вже розпався, а патерни живі. Замість того, щоб сказати своєму братові, це навіть не син, не хочеш – не їж. Він виливає йому супа на голову. Але замість того, щоб образитись на старшого, щоб сказати, що ти робиш, як ти смієш так зі мною поводитись, він каже: добре, добре, а компот не треба, я буду. Оце трансгенераційне насилля, в якому беруть участь вже малі хлопці, і яке сприймається як норма примусової харчової поведінки.
яка сприймається схвально і глядачами, які вважають, що в принципі правильно все, що це навіть смішно, чи не смішно. Кур'єр з фільму, хлопець з фільму «Кур'єр» 86-го року пообіцяв дорослим наступне після сцени з молоком. Это возрастное, не правда ли, Иван? Да, конечно, возрастное. Мы перебесимся и будем такими же, как ви. Зрештою, я не впевнена, що ми стали такі ж, як вони. Але часто ми залишаємось сліпими глядачами радянських фільмів, обожнюючи те, що не може бути обожненим, і не бачачи тих пасток, примусів і дисперсного насилля, яке стало абсолютною нормою. Кіно пізньорадянського – це кіно про Уілсона Сміта з Орвелла, тільки з тієї частини, де він говорить, він вже любив старшого брата. Тим закінчується книжка, і цим починається пізньорадянське, де їжа – це про свободу, їжа – це про недовіру, їжа – це про надмірність, але ніколи не про... Ніколи, але частіше за все не про смак і не про насолоду. Частіше за все, але іноді, коли тобі подобається наша їжа, то ти розумієш українську і ти розумієш грузинську. Зрештою, радянські фільми пережили Союз, щоб торжествувати на його уламках, як Безхатченко, котрий з тих часів все годується збиранням склотари на його смітниках. Вони виявились пропагандистською машиною з двигуном не слабкішим за голлівудське «Шевроле». Це хороша цитата Олександра Чанцева, якою я б хотіла завершити, але б сказати наступне. Я думаю, що це не смітники, це такі терикони, які декотрі люди, котрі ніколи не бачили гір, сприймають як гори. Це такі шлакові кургани. Але цікавезно є розібратись з їхньою археологією, з їхньою отруйною потенцією. І зрештою переробити їх на щось добре. Чи зруйнувати взагалі.